Усі ми – діти України. Під такою назвою на Вічовому майдані в Івано-Франківську провели показ мод. Молодіжну акцію приурочили до Дня усиновлення. Головна мета – привернути увагу суспільства до важливості сімейних форм виховання та заохочення відкрити своє серце для дітей, які перебувають в інтернатних закладах. Ідея прийшла до нас з дітками на міжнародному конкурсі в Греції, коли ми відпочивали. Вирішили долучитися до доброї справи. Долучитися, тобто приєднати дітей до своєї справи, якою ми займаємося вже 6 років. Підтримав ідею й департамент молодіжної політики та спорту. Його директор Віталій Матешко каже, цьогоріч ця ініціатива перемогла у конкурсі проєктів для інститутів громадянського суспільства. Вони допомагають нашій молоді, дітям шкільного віку реалізовувати себе, демонструвати свої вміння. Тому ми завжди такі речі підтримуємо, і ця практика буде продовжуватися надалі. До показу дизайнерського одягу бренду «Андретан» залучили дітей із досвідом модельної справи та вихованців будинку сімейного типу, Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та містечка Милосердя Святого Миколая. У підготовці до акції, розповідають організатори, провели всього одне спільне заняття та репетицію перед самим показом. Вчили правильно позувати, правильно ставити ручки, правильна осанка, правильна проходка. Є дітки, які дійсно ніби відчувають, що їм потрібно робити. І це доволі дуже класно, і не всі так можуть насправді, навіть ті, хто займається професійним моделінгом. Наталі 15, і в рамках цього проєкту вона вперше спробувала себе у моделінгу. Дівчина ділиться враженнями від перших спроб та самого показу. Було доволі складно, бо треба було йти прямо, треба було сміхатися. Багато разів повторювали. Переживала, що щось не так станеться, що я так піду, не так зроблю, але Марія помогла, сказала, що все буде добре і все вийшло. Загалом бажання взяти участь у показі, каже заступниця начальника служби у справах дітей Ірина Дудчак, проявили 16 дітей. Проте через стан здоров'я та шкільний процес на подіуму із них крокували 10. Ми це робимо сьогоднішні всі акції для того, щоб привернути увагу людей. Кажуть так, що нема небажаних дітей, а є незнайдені сім'ї. От ми ті сім'ї шукаємо. Щоб ми їх знайшли, щоб вони побачили, почули. І десь, може, в них в серці щось йокне, і вони до нас прийдуть і знайдуть для себе ту дитинку, яку хочуть взяти в сім'ю. До слова, громадська організація «Творчий простір», «Креатив-клуб» організувала акцію «Усі ми діти України» за підтримки Служби у справах дітей Івано-Франківської міської ради, Департаменту молодіжної політики та спорту, громадських організацій «Віола» та «Об'єднані дітьми», а також директора магазину дитячого та жіночого дизайнерського одягу «Андретан» в Івано-Франківську Ігоря Торб'яка.